Класична музика, танцівники в ошатному вбранні та атмосфера балу, маскараду. Так в обласній філармонії зустрічають гостей. Нині тут прем'єра всесвітньо відомої оперети «Летюча миша» Йоганна Штрауса. Колектив весь перевернув своє бачення діяльності філармонії практично з ніг на голову, тому що ансамблю «Козаки Поділля», які привикли працювати в народному жанрі, солістам, які практично не мали такого досвіду, це не є просто. Але ви знаєте, що наш колектив сміливий на експерименти, не сумнівається, коли справа стоїть про дотик до високого мистецтва. У філармонії розповідають, тут вже поставили 4 опери і далі працюють над репертуаром, аби з часом стати повноцінним оперним театром. Тим паче мають для цього і бажання, і потенціал. Нині ж вирішили розбавити драматичні твори веселою оперетою і скарбниці світової класики. Режисера запросили з Києва. Це наша землячка, хмельничанка Богдана Латчук, котра працює в Національній музичній академії. Над постановкою працювали місяць. Команда в філармонії просто потрясаюча, балетмейстер, і хормейстер, і диригент. Хвилюється перед прем'єрою диригент-постановник Тарас Мартиник. До показу залишаються лічені хвилини. Є хвилювання, кожна прем'єра, кожен концерт додає, бо хочеться донести все, що ми робили, з цікавістю, все, що в нас закладено на репетиціях, в душі, в серцях, в почуттях, оце перенести, і от воно хочеться, щоб це відтворити, покласти на сьогоднішнє виконання. Зал замирає в очікуванні, грає оркестр, нарешті на сцені з'являються артисти. У головних ролях – солісти філармонії, та є й запрошені гості зі Львова. «Летюча миша» – це жартівлива оперета. Головна дія розгортається на маскараді, де один із героїв, завзятий Дон Жуан, зустрічає прекрасну жінку в костюмі летючої миші і закохується, не підозрюючи, що це його дружина. Та ж, ображена зрадою, вирішує провчити невірного чоловіка. Разом з костюмерами та декораторами над оперетою працювали близько 200 людей. Задіяли у постановці усіх артистів філармонії – солістів, хор, оркестр і танцівників ансамблю «Козаки Поділля». Ми звикли до «Козаків Поділля», що пісня «Козацьку бороду» на переводу, а тут козаки в іншому імплуа. Після прем'єри глядачі в захваті. Найбільше, кажуть, вразило те, що твір із світової класики звучав саме рідною українською мовою. Приємно, що українською мовою все розуміємо. Такий дуже непростий час, ми можемо трошечки відволіктися, послухати щось приємне, комедію, посміятися, пожартувати. І голоси, і декорації, і постановка. Дуже все подобається. Костюм, дуже гарно артисти грають. І спів, і актори, і сцена. Музика сподобалась. Леонова просто чудово співає. Якщо ж ви не встигли побачити прем'єру 25 квітня, у філармонії на вас чекають ще й цього четверга о 18:30.